Профілактичні бесіди із використанням засобів унаочнення чи не найдієвіші при спробі донести потрібну інформацію до дітей. А коли цими засобами унаочнення слугують пожежний автомобіль та спорядження рятувальників, розмова не лише зацікавить, а й запам'ятається. Цими днями на базі загальноосвітньої школи номер 2 в Іршаві провели пожежно-тактичні навчання, головна мета яких – донести до дітей практичну інформацію, як діяти у тій чи іншій небезпечній ситуації. Як діяти у різних видах надзвичайних ситуацій, умовна пожежа, подача магістральної лінії стволом Б, буде показуватися учням, як правильно користуватися вогнегасником, і розкажеться учням про вибухонебезпечні предмети, в разі виявлення їх і як діяти. Мета даної акції є ознайомлення дітей з правилами пожежної та техногенної безпеки, проведення роз'яснювальної та інформаційно-роз'яснювальної роботи дітям навчальних класів, що є більш суттєво та доречно в даний період. Навчання насправді виявилося дуже цікавими. Діти мали змогу подивитися на спорядження та інструменти, якими працюють рятувальники, навчитися користуватися вогнегасниками та навіть переносними пожежними насосами. Тя, Вітя! Подібні заходи дійсно дуже необхідні, переконані як вчителі, так і рятувальники. Діти мають змогу не просто почути, як це ми виконуємо зазвичай щодня, а мають змогу повщупати, попробувати бути активними учасниками даного дійства. Воно актуальне, учні сприймають матеріал набагато краще. Діти таким навчанням не можуть натішитися, а хтось запалився настільки, що навіть рятувальником вирішив стати. Мені в цьому заході сподобалося навіть те, коли випускали порив води з пожежної машини. Також я для себе цікаві факти, що не можна гратися з вогнем, що спички дітям не ігрушка. Як випускали воду, і як вогнегасник, і як ми сідали у пожежну машину. Не можна цього робити, бо може случайно спектися, або може вибухнути дім, або згоріти. Я хочу стати пожежником.